Добрий вечір. ОСББ отримали можливість взяти участь у програмі Держфонду енергоефективності «Енергодім» задля одержання коштів на утеплення власних будинків. З вересня ОСББ, в тому числі і в Запорізькій області, вже можуть подавати заявку на участь у програмі. Як отримати кошти на утеплення будинків та які умови участі для ОСББ – про це сьогодні у темі дня на ЮА Запоріжжя. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Вітаємо у нашій студії Ігоря Галочку, регіонального радника Державного фонду енергоефективності в Запорізькій області, та Максима Рогальського, президента Асоціації ОСББ Запоріжжя. Вітаю, пане Ігор, вітаю, пане Максиму, в нашій студії. Нагадаємо, що 21 серпня на сайті Держфонду енергоефективності була опублікована затверджена програма «Енергодім», яка передбачає часткове відшкодування витрат ОСББ на заходи енергоефективності. А з вересня ОСББ вже мають змогу подавати заявку на участь у цій програмі. Пане Ігор, що це за програма і як вона буде впроваджуватися в Україні і в Запорізькому регіоні, зокрема? По-перше, програма має на меті зменшення енергоспоживання оселями за рахунок виконання енергомодернізації, тобто виконання заходів, які дозволять в першу чергу зменшити витрачання енергоносіїв на побутові, так сказати, життя, на побутове життя, як особисто сім'ї, так і взагалі ОСББ. Вигодом набувачем цієї програми є тільки ОСББ. Наприклад, по програмі «Теплі кредити» минулої програми було вигода набувачам, було ОСББ, а також і самі житлові кооперативи. В даній програмі тільки ОСББ. Тобто майбутнє тільки за ОСББ-ізацію, як кажуть мої колеги. Головне в програмі для наших слухачів те, що ті кошти, які вони будуть витрачати на енергомодернізацію свого житла, вони частково будуть повертатись, як це було в програмі «Теплі кредити». Але відсоток повернення коштів, так званого гранта, буде вище, ніж було по програмі «Теплі кредити». А який крім відсоток? Для перших 300 будинків в Україні запропоновано зробити по 70% на підготовчі роботи, на 70% відшкодування на заходи, виконані по пакету так званому «Б», і 70% відшкодування на кінці програми, коли проходить верифікація та повторна сертифікація виконаних заходів, тобто будинку проходить. Для пакету А на виконання заходів буде повернення коштів в розмірі 60%. Але, наголошую, по програмі теплих кредитів повернення коштів було теж відсоток значно менше і було повернення від використовуваних матеріалів та обладнання. По даній програмі не відрізняють чи то робота, чи то матеріали. Тобто, взагалі береться сума, від неї повертаються кошти. Ті відсотки, які я сказав. Пане Ігоря, а яка найголовніша все ж таки мета цієї програми, якщо ми кажемо про ось мету? Ну, якщо в глобальному плані, тобто з точки зору донорів, то головна мета – це зменшення викидів СО2, якщо в глобальному плані. Тобто, ми коли використовуємо паливо для опалення наших будинків, то на ТЕЦ використовується або природний газ, або вугілля, ну, взагалі, так, це паливо спалюється. Коли спалюється, то виділяється СО2, тобто вуглекислий газ. Таким чином виникає парниковий ефект, і від цього страждають всі люди. Ми це бачимо кожен рік, як у нас змінюються ті пори року, з якими ми звикли. Тобто літо зміщується, восени теж зміщується погода. Зима більш тепла. Тобто можемо сказати, навіть що це не тільки програма з точки зору економіки енергоефективна, а навіть екологічно ефективна. Ну так, з глобальної точки зору так, але ті, хто нас слухають, вони перш за все думають про свою вигоду. Вони нас дивляться, пане Ігор, вони нас дивляться. Дивляться про свою вигоду, думають. Тому з якої точки зору розглядати? Якщо з точки зору пересічного українця, то це вигода його, перш за все, те, що він буде менше коштів, сімейних коштів витрачати на комунальні послуги, ну так передбачається програмою, і так взагалі є у всьому світі. Таким чином кошти будуть залишатись для його сім'ї, дітей,
внуків і так далі. Щодо мети цієї програми, ми маємо скріншот з опублікованого тексту цієї програми на сайті Держфонду енергоефективності України. Пропоную поглянути. Тут вже зазначено, що метою програми підвищення рівня енергоефективності багатоквартирних будинків шляхом підтримки ініціатив щодо енергоефективності. І основні показники – це є кількість реалізованих проєктів, це пакети заходів А – легкий і Б – комплексний. Річна економія енергії від реалізованих протягом року періоду проєктів і річне скорочення викидів, про що пане Ігорю вже зазначали. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, ви вже зазначали раніше, що є проєкти А – легкий і проєкт Б – комплексний. Що це за проєкти і яка між ними різниця? Якщо сказати так стисло, то можна зрозуміти так, що пакет А – це ті заходи, які проводяться з інженерними мережами будинку, внутрі будинку, так? А комплексне – це, можна сказати так, що це комплексне утеплення, можу так сказати. Але будинку комплексне утеплення. Тобто і цоколю, і огороджування конструкції, заміна вікон, до яких відноситься, так, і криша. Щодо так називаємо гідроізоляції, до якої раніше були, так сказати, питання, вона по програмі теплих кредитів була заборонена. Тобто там тільки можна робити було утеплення. Але по даній програмі «Енергодім» вже навіть можна робити гідроізоляцію і підготовчі роботи. Що вона дасть будинку та рядовим споживачам? Ну, тобто залучати кошти можна по цій програмі і відшкодовувати потім кошти. То, що раніше не можна було виконати. А що дасть, це, як ми знаємо з фізики, що коли у нас утеплювач, він вологий, то його теплозахисні функції страждають. Тобто, властивості будуть дуже добрі щодо теплового опіру. Якщо буде у нас гідроізоляція, теплоізоляція будинку, тобто ми будемо менше витрачати теплової енергії, взагалі, якщо будинок розглядати, тому що пакет Б – це загальнобудинкові заходи. І таким чином на нашому тепловому лічильнику буде менше споживання теплової енергії, як наслідок ми будемо менше втрачати коштів сімейного бюджету. Ну, тобто все пов'язане. Пане Ігорю, а хто може подавати заявку на участь у цій програмі? Які є умови для подачі заявки, критерії, можливо? Ну, критерії там не також дуже і багато. Там, перш за все, щоб це, як я вже казав, вигадано набувач, це ОСББ, тобто і подавати заявку має ОСББ. ОСББ повинен розташовано бути на підконтрольній Україні території. Ну і як головне в механізмі функціонування любого ОСББ, важливо, щоб загальними зборами, найвищим органам управління будинку було підтримано, 2/3 голосів, було підтримано дані заходи, які мають впроваджуватися в будинку. Тобто повинні пройти загальні збори. Якщо загальні збори протоколом підписів і будуть підтверджено, що більшість хоче це виконати, будь ласка, подавайте заявку, проводьте енергосертифікацію і таким чином вас приймуть до фонду енергоефективності. Головне – витримувати ті всі умови, які є. Перш за все, як я вже казав, це зробити треба енергосертифікацію того будинку. А як її зробити, наприклад? Ну, як її зробити? На сайті Держагентства Держенергоефективності є сторінка, де розташовані усі енергоаудитори, які пройшли атестацію в Україні. Тобто вибирає голова або правління декілька осіб, які з того списку, запрошують їх, щоб вони їм комерційно запропонували пропозицію. І таким чином вибирають правління або голова ту особу, яка буде виконувати йому енергосертифікат, тобто енергоаудит по-нашому, як кажуть люди. І вона йому приходить, в певні сроки робить, складає певні там пакет документів, відправляє в Агентство Держенергоефективності і через деякий час отримує сертифікат, який потім є одним із документів, який надається в фонд для погодження. Тобто енергосертифікат.
Так, пане Максим, ви додати хотіли? Да, і вартість цих робіт відшкодовується фондом. Я вже казав, що підготовчі роботи, до яких належить енергосертифікація і виготовлена проєктна кошторисна документація, тобто попередні роботи, вони підлягають відшкодуванню грантовим коштами 70% від витрачених коштів. Це головне, тому що наші голови правлінь плутають іноді. Вони очікують, що як буде по софінансуванню, тобто гроші дадуть, а потім вони ж деяку частку доложать і виконують захід. Ні. Спочатку виконують, тобто знаходять кошти, де взяти, і за ці кошти виконують захід, ну, наприклад, енергосертифікацію, і потім їм фонд, коли їх включив до фонду, заявку їхню включив, потім повертається 70% коштів. Пане Максиме, на вашу думку, чи готові на сьогоднішній день запорізькі ОСББ до участі у цій програмі? Я думаю, що готові. В нас навіть є перша ластівка з Запоріжжя. Це пілотні проекти, які, їх там 13, мабуть, да? По Україні в цілому 13 об'єднань, які пройшли першу процедуру і відпрацьовують ті механізми, які є в цій програмі, щоб далі інші об'єднання змогли повністю вже скористатися даною програмою. Готові людям, треба розуміти, що це їхні кошти, і проводити збори. Думаю, пан Ігор на будь-які збори може прийти, якщо його запросять. То розповість про переваги. А в Запоріжжі вас запрошували на збори? Так. До речі, в мої функції входить супроводжувати від А до Я будинок. Тобто я надаю зразки документів. Якщо треба, приїжджаю на збори. Якщо треба, роблю розрахунок, ну, щоб люди бачили, куди вони йдуть і що це буде їм коштувати. Тобто до того, як вони до фонду подадуть заявку, вони вже, якщо голова хоче, то я все це розрахую, і ми все будемо бачити наслідки, як краще зробити в тому чи іншому випадку. Тому що будинок від будинка відрізняється, як і ми всі люди. У кожного своя історія була до цього, так і у людей. Пане Ігор, ви зазначили про зразки документів. Скажіть, а які це документи? Ну, окрім енергосертифікації. Ну, в саму сертифікацію вже входить декілька документів, які треба теж мати або зробити. Щодо документів, то це, коли подається заявка до фонду, вона теж певним чином робиться. Робиться до неї опис, який теж знаходиться там 5 таблиць, які треба заповнити відповідним чином. Ну, це все і є документи. Пане Максиме. Від статуту і так далі. Тобто, все робимо, якщо є голова і є бажання. Пане Максиме, скільки запорізьких ОСББ, на вашу думку, зможуть прийняти участь у цій програмі? Це залежить від рішень співвласників. Ну, у нас на 15 число було там більше 1000 об'єднань вже зареєстрованих в Запоріжжі. І, ну, якщо відсотків 5 в цьому році проведуть збори, то буде чудово. Але ж провести збори і дійти до етапу подання документів – це дуже важкий і важливий крок. Я думаю, що треба цьому допомагати. Ну, а так десь, ну, 5% – це було б чудово. Щоб об'єднання звернулися, по-перше, зробили сертифікацію, бо гарний документ, він вже містить в собі рекомендації, що треба в будинку покращити для зменшення витрат енергоресурсів. Просто мати собі такий документ – це вже, ну, добре надбання. Пане Максиме, ви як людина, яка безпосередньо на місцях займаєтесь ОСББ, якщо можна так висловитись, можливо, скажете, а з якими проблемами можуть зіштовхнутися ОСББ при, наприклад, там, подачі заявок або при загалом участі у цьому проєкті? Які можуть бути перепони? Перепони? Ну, якщо ми відкидаємо саму велику перепону, яка може бути в усіх ОСББ, це коли співвласники не хочуть нічого робити,
але таких співвласників, на щастя, мало. Тобто співвласники прийняли рішення, далі все ж таки це треба знайти тих фахівців, які якісно проведуть роботи з сертифікації, потім треба знайти виконавців, бо, ну, так кажучи, знаєте, люди звикли, що по теплих кредитах можуть робити роботи, ну, просто треба утеплити будинок, але є ж певні будівельні норми і щодо утеплення, щодо скління під'їздів. А, ну, у нас співвласники просто роблять роботи і не розуміють. Інколи люди взяли кредит, зробили якісь роботи, витратили кошти, а це не дає жодного результату. Або результат, який вони отримують, не відповідає тим вкладенням, коштам, які вони витратили на досягнення такого результату. То в цьому випадку програма «Енергодім», вона дуже корисна, що послідовно супроводжують, дають рекомендації і на кожному етапі допомагають, контролюють, перевіряють. І це є класним моментом. Пане Максим, а який щомісячний платіж буде для однієї квартири середньостатистичного запорізького ОСББ? Ну, це таке питання, тому що, дивіться, ну, будинки різні, да, як пан Ігор сказав. Да. Є ж будинок там на 8 квартир, є будинок на 180 і більше квартир. Все залежить від того, які об'єми робот виконуються. Мабуть, по пакету А, там середній чек, так званий, десь до мільйона буде, да? 500 тисяч. Ну, 500-700 тисяч – це середній чек. Тобто це коли будинок бере, ну, наприклад, кредит в Ощадбанку, не в Ощад, в Укргазбанку, він зараз єдиний партнер, бере кредит в Укргазбанку, то по аналогії з теплими кредитами, якщо це на 5 років, то це буде десь додатково гривня 50 з квадратного метру. Але економія яка буде? Але, да, але ми зараз, ну, будинок зараз візьме, зробить роботи і вже почне економити кошти з першого опалювального сезону. І в рази три більше, ніж він підвищить відсоток, розмір внеску. Тобто на гривню 50 вище буде, ну, в цьому випадку. Умовно, так, умовно, так, да. Умовно, а кажучи, економія буде 6 гривень, 7 гривень. Умовно кажучи, якщо квартира 50 квадратів, то при 5 гривнях поточного внеску збільшили до 6,50, да, то це наскільки на 75 гривень збільшується. А, для квартири? Для, так, квартири. Так. А економія 300-400 гривень? А економія за опалювальний сезон в місяць там 300-400 гривень може бути. Але ж там ще є додаткові пакети, які можна виконувати, то в цілому можна добитись, ну, дійти до дуже високої економії порівняно з витратами. Я хотів головне сказати, тому що люди почули слово «кредит», а у нас кредит – слово таке нарицательне. Його бояться. Головне, щоб розуміли наші глядачі, що кредит є не обов'язковим по програмі «Енергодім». Тобто в програмі «Теплі кредити» в самій назві було слово «кредит», і це було обов'язково, а в програмі «Енергодім» кредит не обов'язковий. Тобто де візьмуться гроші у ОСББ, не так важливо на виконання цих заходів. Крім того, ці заходи рознесені по часу. Тобто енергосертифікація десь буде тривати десь 2 місяці, ну, зі всіма, так сказати, етапами. Наступний етап – виконання, виготовлення проєктно-кошторисної документації та проходження експертизи теж біля 2 місяців. І потім виконання – це залежить від пакету А, буде коротше, як ми розуміємо, і можна виконувати в опалювальний період. Пакет Б треба робити в міжопалювальний період, і це буде по часу, ну, десь тривати максимум 4 місяці. Тобто рознесений по часу. Крім того, головне, я хотів сказати, щоб люди розуміли, від теплих кредитів відрізняється чим? По теплим кредитам було кожен рік певна сума закладена в бюджет, і вона була
закінчилось настільки швидко, наскільки ОСББ кожен рік більше їх ставало, тобто швидше кошти витрачалися бюджетні, а їх потім збільшували через деякий час і десь під Новий рік. Тобто виходило так, що їх дуже швидко було витрачати і такі комплексні заходи неможливо було зробити. По програмі «Теплі кредити» ідеологія така. Є кошти вже зараз вже є. Там кошти, головна частина – це донорів західних кошти. Вони вже є. Частина коштів держави України – 1 600 000 000 гривень. І коли ОСББ звертається до фонду і погоджується з ним співпрацювати фонд, то та частина коштів, яка була в заявці вказана, ці кошти закріплюються за даним ОСББ, тобто ніхто не може їх взяти на інші нужди, по пакету А на рік, по пакету Б на 2 роки. Тобто як в тумбочку кладуться. Пане Ігорю, це програма «Енергодім». «Енергодім». Ну, просто значить, теплі кредити. Ні, я відмінність розказую. Тому що по програмі «Теплі кредити» кожен рік одна і та ж ситуація, що гроші швидко закінчуються, ОСББ негатив, що вони хочуть далі бути в програмі, але не можуть, тому що не вистачило коштів. По програмі «Енергодім» все навпаки, тобто гроші завжди будуть. І ось стосовно ситуації з грошми. У Запоріжжі є ситуація, коли люди не довіряють тому, як використовують кошти для ОСББ, тому я пропоную подивитися сюжет наших колег з новин. Давайте подивимось. ОСББ на Українській 35 діє впродовж 6 років. Торік із міського бюджету на капітальний ремонт цього будинку виділили 1 600 000 гривень. Замінили опалювальну систему, на що витратили 1 350 000 гривень. Але власник 2 квартир в цьому будинку Андрій Верлос каже, після ремонту умови проживання не змінилися. Були виділені кошти на заміну вікон та стояків, а ще представники ОСББ брали кредит 340 000 гривень, котрі зараз віддають мешканці нашого будинку. Сума вийшла близько 2 мільйонів. Хотілося б знати, куди поділися ці кошти. Маю з чим порівнювати. Після ремонту в 2-му та 9-му під'їзді в квартирах температура впала на 3-4 градуси. Власниця однієї з квартир Світлана каже, за роки існування ОСББ тут не зробили ані дороги, ані лавки. Хоча за утримання будинку, каже Світлана та Андрій Верло, сплачують близько 800 гривень щомісяця. Дворники роблять все самостійно. Двірники прибирають все своїми інструментами. Дякуємо, що вікна у під'їздах утеплили, але вони неправильно зроблені. Поставити на провітрювання неможливо. Вікна постійно відчинені і туди голуби залітають. Повирізали металеві труби. Куди їх здають та куди поділися ці кошти, незрозуміло. Ніхто нічого не знає. Що там відбувається, теж невідомо. За словами голови ОСББ будинку 35 по вулиці Українській, за підсумками 2018 року роботу правління та ревізійної комісії понад 2/3 мешканців вважають задовільною. В статуті нашого ОСББ прописано, що перевірку первинної бухгалтерії здійснює контрольно-ревізійна комісія. Мешканці мають право ознайомитися з 6 бухгалтерськими звітами, і мешканці це зробили. Пане Ігор, як ось уникнути, наприклад, таких ситуацій? Ну, мені не дуже зрозуміло ці коментарі, які казали мешканці, що значить зробили, хтось зробив. Наскільки я розумію, якщо вони взяли кошти, то вони і були мати на меті самі контролювати і вибирати підрядника. Що значить зробив хтось, і вони не знають. Крім того, жіночка каже, що хтось лавки їм повинен був встановити. Хто встановити? Вони самі. Тобто є 3 форми управління будинком. Ну, використовуйте кожну з форм. Щодо тих коштів, які сказали, мені дуже важко коментувати, тому що я не знаю ні обсягу робіт, ні умов робіт. Ну, тобто я зрозумів так, що тут було якесь співфінансування. Тобто, скоріше за всього, тут були підрядники, кимось назначені, і кошти були дані десь з боку якісь бюджетні кошти. Це я так розумію. Да, це були бюджетні кошти, тому там був авторський нагляд, технічний нагляд,
то... Тоді зовсім не зрозуміло. Якщо був нагляд, питання. Була проєктна кошторисна документація, якщо це бюджетні кошти, тобто був нагляд, то яким чином температура настільки різницю має між першим поверхом і дев'ятим поверхом? Так, все ж таки, вертаючись до нашого питання, як уникнути ось такого? Займатися будинком. Тобто, якщо ти знаходишся в ОСББ, то треба ходити на загальні збори найвищий, так сказати, керівний ланка в ОСББ, цікавитись цим питанням і вибирати тих людей, які будуть виконувати ту роботу. Тобто, людина правильно каже, що ревізійна комісія повинна робити і давати свій звіт перед мешканцями будинку. Ну, я не зовсім зрозумів, чому там такого нема. Тобто, що люди потім дізналися, що 2 мільйони гривень і де вони. Пане Ігор, і наостанок тезисно, хто буде контролювати кошти стосовно програми «Енергодім», щоб вони дійшли до будинку за призначенням? На першому зібранні, якщо люди першим рішенням, тобто в цьому рішенні, в протоколі загальних зборів буде три рішення. Якщо першим рішенням вони вибирають, що да, ми будемо співпрацювати з фондом, то другим рішенням в цьому протоколі буде визначення фамілії тієї людини, яка буде в цьому будинку займатися від імені співвласників ОСББ по роботі з фондом. Тобто та людина, яка буде визначена даним протоколом і буде робити потім підписи тих документах, яка вона буде підписувати, акти прийомку робіт, рахунки, фактури приймати, договір підписувати. Тобто контроль, тільки контроль з боку мешканців. Другого, іншого нема, щоб був порядок і контроль, як витрачатися кошти, будуть відповідно до даного протоколу, який я вже казав. Тобто та людина, яка підписує документи. З боку фонду теж буде нагляд. Але нагляд інший буде. Наприкінці робіт буде зроблена так названа верифікація робіт. І команда з фонду прийде і зробить верифікацію. Тобто витрачалися матеріали відповідно до кошторисної документації, проєктно-кошторисної, або ні. Дякую, пане Ігор, дякую, пане Максим, що завітали сьогодні на наш ефір. Я нагадую нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про впровадження програми «Енергодім» у ОСББ, в тому числі і Запорізькій області. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Залишайтеся із Суспільним. На все добре, до побачення.